І стоїмо ми біля дерева, яке є улюбленим для наших гостей, особливо дітей. Бо саме в цьому дереві живе наша музейна фея і виконує дитячі бажання. От, але деякі діти, щоб задобрити трохи нашу музейну таку примхливу фею, кидають туди гроші і загадують бажання. Зараз є понад 2000 гривень, і власне з'явилася така ідея, щоб ці гроші використати для чогось корисного. І мрія в нас зараз одна велика. Для того, щоб Україна перемогла, ми повинні прикладати якомога більше зусиль. От, і ці кошти, які діти кидають всередину в дерево, в це дупло, ми купили за них пластик для того, щоб друкувати різні детальки на 3D-принтері. Тут знаходиться наша друкарня. Ось пластик, який ми використовуємо для того, щоб друкувати деталі. За допомогою комп'ютерної програми запрограмовується 3D-принтер і на ньому друкуються потрібні деталі. Один такий моток пластику коштує від 450 гривень, розповідає директор музею Ярослав Ярошевський. За його словами, 3D-принтер працівники купили за власні кошти. На обладнання зараз ціни стартують від 10 тисяч гривень, розповідає чоловік. Друкують, зокрема, тримачі для антен та акумуляторів дронів. Їх виходить по майже 30 штук на місяць. Ці деталі передають волонтерам. Зараз кожен має робити щось, що поможе наблизити нашу мрію, на перемогу України. Тому за ініціативою працівників музею у нас з'явився отакий чудовий апарат 3D-принтер, на якому ми друкуємо деякі інструменти власне для музею і також долучаємося до акцій, які допомагають Збройним силам України. Зараз на ньому якраз друкуються деталі для дронів. Друк кожної партії деталей займає від 4 годин, каже Ярослав Ярошевський. За його словами, також приєднались до всеукраїнської ініціативи «Друкармія». Для них друкують, зокрема, захисні ковпачки на дула автоматів. Очільник ініціативи з псевдомайор Чорнобаєв розповів, як працює проєкт. Все дуже просто. Ви реєструєтесь на сайті, заходите в розділ «Школа», там є стаття, яка називається «Принтер», з якого варто почати. Обираєте принтер на ваш бюджет, купуєте його, додаєте його в систему, і система дає вам завдання, які треба надрукувати. Вам нічого не треба моделювати, вам не треба розбиратись в цих технологіях. Ви просто берете файл, вказуєте технічні параметри, які ви бачите на сторінці, і ваш принтер сам друкує. Не треба біля нього стояти, він сам нормально все надрукує. Через 10 годин ви підходите до принтера, знімаєте надруковану манерку, натискаєте надрукувати ще раз, і так допоки не надрукуєте всю партію. 3D-друк наразі єдиний шлях виготовлення величезної кількості, понад 500 різноманітних виробів для фронту. Їх нічим замінити. Або ми це з вами не друкуємо, або цього просто не буде у наших з вами захисників. Тому долучайтесь. Діана Качуровська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.